В Ужгородському держлісгоспі на території Кам'янецького лісництва розташована унікальна духовна пам'ятка – каплиця святого Губерта. Він вважається покровителем мисливців. У 2015 році це місце для молитви освятив єпископ Мілан Шашік. Каплиця побудована в честь святого Губерта. В Західній Європі надзвичайно популярна ця особистість. Приходить тут священик, проводить службу, сходяться працівники лісової охорони, мисливці заходять, помоляться Богу. Практично всі бажаючі можуть заходити, тут немає обмежень ніяких. Ну, звичайно, тягне сюди лісівників, мисливців. Каплицю оточують ліси, а доглядають за нею місцеві лісівники. Поряд із нею знаходиться єдина в області дорога світла, стації якої розкидані по території лісу. Саме ця хресна дорога відрізняється від традиційної, адже вона налічує 14 стацій, які розповідають не про страждання, а про земне життя Ісуса Христа. Окрім духовних пам'яток, на території лісового господарства діє еколого-натуралістичний центр та музей під відкритим небом. А нещодавно тут відкрили ще одну, не менш цікаву локацію – колибу лісівника, де показане життя та побут лісорубів у давнину. Це чиста гуцульська колиба, якою сезонне житло лісорубів. 5-6 чоловік, тут це бригада була. Вони жили в таких колибах і літом, і зимою. На середині вогнище, там є димохід, воно горіло, і навколо грілися, сушили одяг. Тут історія Ужгородського лісгоспу і лісів Карпат взагалі. Природні скарби Ужгородського держлісгоспу розташовані майже по всій його території. Сюди часто приїжджають гості, а також тут проводять екскурсії. А ще тут шанують Марію Терезію. Адже за її правління в Австро-Угорщині, до якої тоді належала територія нинішнього Закарпаття, було ухвалено перший лісничий закон. Упродовж 2 століть цей документ відігравав вирішальну роль у розвитку організованого лісового господарства.